5 липня 2022 року став історичним днем для українських вчених. Математикиня Марина В'язовська стала другою у світі жінкою, яка здобула найпрестижнішу премію Філдса. Ну, я насправді була дуже щаслива, тому що так дуже мала кількість цих нагород видається, лише максимум 4 людини кожні 4 роки. В'язовська розв'язала геометричну задачу про пакування сфер. Тій вже більше 400 років. Відповідь на неї науковиця шукала кілька років. І перемогла. Марина отримала звання та 15 тисяч доларів. Гроші передала на допомогу Україні. Лауреатка – випускниця Київського національного університету імені Тараса Шевченка, механіко-математичного факультету. У 2013-му отримала ступінь доктора природних наук у Бонському університеті. Наразі математикиня працює в Шведському технічному інституті Лозани, де очолює кафедру теорії чисел. Цей інститут допомагає Україні грошовими зборами. Та й сама Марина хоче започаткувати для українців онлайн-курси. У свої 39 Марина має сім'ю, двох дітей та чоловіка, з яким разом працюють. В планах науковиці тепер отримати премію Абеля.